На відкритті туристичного сезону організатори закликають кам'янчанок, гостей міста одягти вишиванки і приєднатися до фольклорного флешмобу «Подільське намисто». Для цього ми закупляємо понад 40 тисяч червоних намистинок. За годину до початку дійства всі бажаючі зможуть власноруч виготовити собі прикрасу. А далі відбудеться неймовірний фольклорний обряд, учасниками якого стануть більше 500 подолянок і навіть міська ратуша. Ми сподіваємося, що саме це дійство із Подільським намистом зафіксує ще один рекорд України – найбільша кількість жінок і дівчат в українському намисті.